Бойові дії на сході країни тривають. Щодо цього я не відкрию вам секрету і не видам таємницю. Наші гості сьогодні – бійці 46-го окремого батальйону спеціального призначення ЗСУ «Донбас Україна» Юрій Величко і Роман Султанов. І про цей військовий підрозділ, як і про мету свого візиту, вони зараз розкажуть. Вітаю! Я знаю, що ваш батальйон доволі молодий, і він створений у січні, так, 2015 року. І з якою метою він був створений? Адже ми знаємо всі про батальйон «Донбас», і це вже новий підрозділ чи просто нова назва? Батальйон «Донбас Україна» був создан, скажімо так, виходцями з батальйону «Донбас Нацгвардії». Ну, так як Збройні сили України дают больше возможностей для военных действий, больше вооружения, тяжелые танки, то гораздо интереснее получился Донбасс Украина, чем тот Донбасс НГУ. Вот так вот, в общем-то. А насчет молодости батальона, так, ну, не все не старые добровольческие батальоны, в общем-то. Тобто теперь батальон сильнейший, так? Та это просто кулак, ударная сила. А с какой метою вы у Дніпро прибули? Ну, немножко предыстории. Вот крайние 5 месяцев, лето и осень, батальон стоял в селище Мар'їнка, общеизвестное. Вот. За это время, за эти 5 месяцев, прошло 2 волны демобилизации, 5-я и 6-я. Ну, естественно, надо пополнять поредевшие ряды. Поэтому сейчас в несколько областей направлены представители нашего батальона для набора контрактников в областные военкоматы. Вот. Іменно з цією цілею ми тут. Розкажіть, які вимоги до новобранців? Вимоги до новобранців? Щоб не вживали спиртні напої, це саме головне, яке нам потрібно в даний момент. Тому що зловживання спиртними напоями в зоні бойових дій дуже приводить до поганих наслідків. Вихованість – саме головне. Тому що між бійцями має бути дисципліна. Це контрактна служба, так? Так, ми не контрактну службу набираємо. І, ну, от які переваги контрактної служби, чому люди мають от відгукнутися? Я думаю, насамперед, тому що ми йдемо захищати батьківщину, а в зону бойових дій тепер дозволяється тільки перебувати там одним контрактником. Ну, переваги контрактної служби – це… Так, так. Ну, а також соціальний захист і… Все, что с этим связано, зарплата, все регулярно. Уже не та армия, что была с самого начала. Обмундирование, питание, все. На это жалоб нет. А на який термин контракт подписывается? Демобилизованным, які вже раньше служили, можно подписывать на 6 месяцев, а кто не служил, на 3 роки. А куди приходити людям, бажаючим, які документи треба мати з собою? Обласний воєнкомат Шмідта 16. Так. А може є якісь вікові обмеження? У нас батальйон спеціального призначення, ми набираємо молодих, які займаються спортом. На контракт ми беремо не молодше 21 року. І дом? 45-40. Офіцерський состав офіцерський состав з 40 років ми не беремо. А які військові спеціальності от найбільшу потребі зараз? Ну, я б сказав, нам всі потрібні. Від стрілка і до офіцера. І сержантський состав, і солдати, рядові. Танкісти. Танкісти. А медики? Медики. Медики дуже потрібні. Ну, на даний момент медиків немає взагалі у нас. Ну, не в батальйоні, а на маю увазі взагалі медики дуже з ними тяжко. І ми запрошуємо медиків. А я чула, що різні області спеціалізуються на якихось конкретних спеціальностях. У Дніпрі, от які найбільш розповсюджені, кого плануєте у Дніпрі?
набрати? В Дніпрі ми набираємо від стрільця і закінчуючи танкістами, тому що 6-та і 5-та хвиля демобілізувались, нам дуже багато потрібно. Як і стрільці, гранатометчики, снайпера, і розвідчики, штурмовики в штурмову роту. Водії теж дуже потрібні, багато водіїв. А дівчат берете? Жінок? На даний момент жінок вже не беремо, на жінки вже є. А скажіть, хто, за вашим досвідом, хто краще призвичаються до умов польових? Може, мешканці села чи мешканці міста? Якщо чоловік заінтересований в службі, то він пристосується. Вот, это уже вторично. Если человек приходит, комфорта он там не найдет, это однозначно. То есть должна быть какая-то такая мотивация, чтобы это уже как-то отошло на второй план. Бытовые условия, сложности все эти. Ну, военная служба, ну, о чем говорить. Хотя у нас, скажем, в батальоне он очень большое внимание уделяется именно бытовым условиям. Куда бы мы ни выезжали, даже в зону боевых действий, обязательно оборудуются пункты питания, бани, жилье. Все это под неусыпным контролем, скажем так, командования. А и с харчуванием как у вас зараз? Да, вес набираем. Тобто кухарі смачно готують? Та, замечательно. От дівчат у нас кухарі багато. От зараз у вас є можливість запросити, от кого ви чекаєте до ваших рядів, до ваших лав. Зробіть це, будь ласка. Кого ми чекаємо? Чоловіків справжніх. І зазвичай багато часу піде на те, щоб призвичаєтеся хлопцю, підготуватися, а потім вже там призвичаєтеся. Та вже від хлопця залежить все. Ну, а середні якісь? Є служивші, є... Приходить банківський працівник в батальйон. І при желанні, він через місяць, через два, він вже боєць. Да. Якщо він мотивований іменно нести службу. Добре, давайте наостанок запросимо людей, куди йти, куди звертатися, як вас можна знайти. Роман. З якої, по яку годину також? Ми працюємо з 8 до 5 на обласному воєнкоматі. Я там кожного дня знаходжусь. Запрошуємо мужчин, чоловіків, які бажають захищати Україну. Звертайтеся до мене в обласний воєнкомат, вам підкажуть це. Мій номер телефону 066-13-85-749. Дзвоніть, все розкажу, насчет батальйону, забезпечення наше розкажу. Надам повну інформацію. Який кабінет? Там направлю, там кабінетів багато. Ще багато інформації можна почерпнути на страниці батальйону в Фейсбуці. Ну и ВКонтакте есть, да. Просто набрать батальон «Донбас Украина». Дякую. Дякую, що прийшли. Дякую за те, що захищаєте нас. Це були бійці 46-го окремого батальйону спеціального призначення ЗСУ «Донбас Україна» Юрій Величко і Роман Султанов. Вони запрошують спроможних чоловіків долучитися до захисту України саме у лавах їхнього підрозділу.